Томпеля-Нейжи. От, то я зараз так заспіваю вам фрагмент акапельно, так аби ви чули, що я насправді співаю щось, так? Бо наша чудо-техніка на сьогоднішній день може все. Тому для вас такий фрагмент буквально. Томпеля-Нейжи в перекладі «Падає сніг». Тобто є мовою оригіналу французькою і українською. Я вам зараз співаю просто мовою оригіналу фрагмент, аби ви десь почули і згадали цю чудову пісню. Tombelle neige, tu ne viendras pas ce soir. Tombelle neige, et mon cœur s'habille de noir. C'est soi cortège, tout en larmes blanches, l'oiseau sur la blanche, plein de sortilège. Ce soir, mais qui monde est l'espoir, mais tombe la neige, impossible manège. Це тільки початок, ми ще не заряджали. Так? Ну, якщо ви налаштовані, то я вірю в те, що ви прийдете такою цілою компанією і підтримаєте не тільки мою творчість, а десь підтримуєте наші Збройні Сили України. Ну і зрештою ближче познайомитися з моєю творчістю, бо, як правило, йдуть на брендових артистів, які бачать з телеекранів. Ну, але якщо ви їсте кожен день торт київський, то, можливо, ви захочете тернопільського попробувати, ні? Щоб знати його смак. Дякую. Зараз я вам це зроблю, але ще на завершення такого свого міні-виступу заспіваю вам фрагмент одної пісні. Це італійський автор, композитор, співак Пупо. Напевно, ви чули, такий його сама солодка пісня.